мені зранку позвонили біля 9-ї мої товариші з Майдану Антитруханівського, що, скоріш за все, планується якась масштабна провокація, дуже багато людей, не тільки з самооборони, але й там якихось комунальників, які збираються звертати Майдан наш Антитруханівський. Я все кинув, прилетів дуже швидко, правда там пробка була з Одеси, з цього, з місця, де я мешкаю, велика. Якось вже прийшов, коли там почались сутички. Я підійшов до Віталіка Кожухаря і кажу, ну голосно, Віталік, що ви робите? Для чого ви піднімаєте руку на своїх побратимах? Ми з вами разом Одесою стояли. Віталік нічого не говорив, мені нічого не говорив, просто так, намагались мене не помічати. Я почав голосно кричати до всіх, емоційно, що зупиніться, стоп, десь на якісь там пару десятків секунд все зупинилося. Ну, мене багато знає. А потім Тодор Пановський намагався мене спровокувати на бійку, там, пхав мене, там, таке от. Я нікого, я намагався нікого не чіпати. Я тільки голосом говорив. Голосом, емоційно, да, інколи навіть занадто емоційно, але говорив все, голос зірвав сильно. Потім я Різушкіна побачив. Різушкін, що ти робиш? Ми ж тебе виручали, коли тебе затримували, ми ж тобі збирали гроші на твою розбиту машину, коли тобі сепаратісти розбили. Він мене обізвав, що я проплачений кимось. І після того його ці малолетки і Тодора Пановського, вони орієнтувались на них, я бачив. Вони мене з трьох сторін запшикали, забризкали газом сльозогінним. Буквально в цей же момент я відчув якийсь удар ззаді. Я упав. Прийшов, ну все як провалилося кудись. Потім я прийшов в свідомість від того, що в мене дуже тут боліли руки, мене, виявляється, поліція закувала в кайданки, зігнули і тягнули мене цього, до машини. Я приїхав в райвідділ, разом зі мною забрав, поламали мені окуляри, зараз от підклеїли трошки, незначно це. Вкрали в мене кепку, в мене така кепка гарна, чорна, червона, верніше. Манчестер Юнайтед. Може комусь з них подобалось. Не носіть тобі. Привезли мене в райвідділ. В райвідділі, мабуть, годину я не міг очі відкрити, нічого, бо сльозилися. Очі страшенно і різали просто ножем, дихати нормально не міг. А мене привезли Андрія Висоцького, нашого з Майдану товариша. Я написав заяву про те, що на мене напали люди під керівництвом Різушкіна і Пановського, і я саме стверджую на тому, що вони давали вказівку цим малолеткам мене бити. Ніхто з тих майданівців, які були там на Майдані, ніхто з тих людей, які в 2014 році разом з нами відстоювали Одесу від сепаратизму, хоча вони були на тій стороні, але вони на мене руку не піднімали. А ці малолетки безбашені, яких вони там за пару копійок пригріли і якими прикриваються, вони, в них піднялася рука на мене і на всіх інших моїх товаришів. Я стверджую, що ці люди є покидьками і служками, просто шістками, смердючими шістками Труханова і його цієї сепаратистської банди. Поліції мене тільки взяли, ну прийняли від мене заяву, прийняли пояснення. Поліції мені дали направлення на судову медичну експертизу, я поїхав, все зробив, я все це віддав. Самопочуття моє зараз трошки краще, бо мені там дали ліки. Визивалася була швидка допомога, вона приїжджала, я особисто визивав, поліція визивала. Мені дуже тошніло, крутилася голова після цього удара і після того, що газом мене потравили ці малолітки. Поліція взяла у мене зобов'язання, що я по першому їх виклику маю до них з'явитися, але є одне но. Сьогодні у мене є повістка, що сьогодні ми мали уйти в учебку на широкий лад. А нам принесли виїзд на декілька днів, завтра чи післязавтра. Я буду на широкому ладі. Ну, отака ситуація. Ну, хай присилають тобі за мене. Я вважаю, нам потрібно відновлювати протест, його розширяти, ще раз звертатися до київських властей, то, що нас заплановано, ми будемо проводити це все, я знаю точно. І зараз відкриття кримінальних справ на цих шакалів, які підняли руки на своїх побратимів, які разом з ними відстоювали Одесу від сепаратизму.